надзвичайно демократичне рішення. Так президент Польщі охарактеризував зміни в судовій системі країни, які він затвердив у середу. Попри невдоволення громадськості й погрози ЄС, Варшава вирішила ухвалити спірну судову реформу. Не є так, прошу панства, що судді не можуть усе вирішувати між собою самі, не даючи іншим втрутитися. Є принцип взаємного балансу влади, не тільки поділу влади. Раніше в середу єврокомісар із верховенства права сказав, що Єврокомісія вирішила задіяти щодо Польщі 7-му статтю Лісабонського договору. Це може призвести до того, що Варшава втратить право голосу в Раді ЄС. Це буде безпрецедентним кроком. Однак Брюссель готовий його зробити, оскільки вважає, що судова реформа в Польщі підриває верховенство закону і порушує конституцію. Тепер виконавча або законодавча гілка влади буде влаштована так, що провладна більшість зможе систематично здійснювати політичний вплив на склад, повноваження, управління і функціонування судової системи, роблячи її незалежною тільки формально. Жителям Варшави рішення президента теж здебільшого не до вподоби. То не добре, що погано, що він підписав. Це порушує конституцію. Це вбрив конституції. Повинен так робити. Не треба було цього робити. Думаю, більшість людей проти. Я розчарована, що наш президент працює під управлінням лідера однієї партії, і він повинен представляти нас, народ. Владну партію «Право і справедливість» очолює Ярослав Качинський, брат-близнюк загиблого екс-президента Леха Качинського. Саме його вважають людиною, яка приймає найважливіші рішення в країні. Єврокомісія дала партії 3 місяці, щоби скасувати закони. Якщо цього не станеться, обіцяє санкції. Дякую. Хто ще втримав? Дякую.